Канікули на 5 років чи порятунок водоканалу? На сесії міської ради думки обранців щодо договору на реструктуризацію боргу підприємства за електроенергію розділились. Також депутати говорили про допомогу іншим комунальним підприємствам. Голосували про незаконність дій влади стосовно Саакашвілі та про внесення графи «Національність» в паспорт українців. Більше подробиць сесійного дня далі у сюжеті. Спершу депутати звернулися з декількома зверненнями до Верховної Ради України, одне з яких – продовжити мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення на 10 років та засудити дії діючої влади щодо затримки Міхаїла Саакашвілі, яке трапилось 5 грудня. Ці два звернення знайшли підтримку у залі. А інші, які стосувались введення написання у документи громадян графи «Національність» – ні. Наступне питання стосувалось освіти, а саме закупки мультимедійного обладнання. Однак депутатка Аліна Олевич звернула увагу на те, що не у всіх школах встановлена протипожежна система. То що давайте ми будемо частинами робити? Проблема в тому, що начальник управління освіти не подав бюджетний запит у повному обсязі. Тобто ми зараз не знаємо, скільки ще потрібно на 18-й рік. Більше того, вчорашнього слова підтверджують те, що навіть у 18-му році не всі навчальні заклади будуть обладнані цими системами. Нема заперечень. Є протокольне доручення, де хай де подає бюджетний запит про те, що повинні бути обладнані всі навчальні заклади на 18-й рік бюджет включити ще. Обранці висловили своє обурення з того, що начальника управління освіти часто не буває на засіданнях сесії, тому депутат Андрій Люк звернувся до секретаря ради Василя Продана з питанням про звільнення Сергія Мартинюка. Вчора, наскільки мені відомо, ви виконували обов'язки міського голови. Скажіть, будь ласка, чому ви не взяли вчора на себе відповідальність і не звільнили начальника управління освіти? Значить, це дійсно в повноваженнях секретаря міської ради. Але дійсно треба подумати про таку можливість і порадитися з юристами, чи це взагалі можливо, якщо буде така можливість. А якщо буде така можливість, будемо розглядати. Наступне питання стосувалось водоканалу, а саме рішення про підписання договору на реструктуризацію боргу підприємства за електроенергію. В разі укладання якого частину коштів, а це 67 мільйонів, підприємство буде сплачувати рівними частинами протягом 5 років. При цьому з водоканалу зніметься виплата пені та штрафів, яка сягає 47 мільйонів. Депутат Богдан Ковалюк запропонував внести деяку правку в проект рішення. Щоб потім, коли ми проголосували, не з'ясувалося, що сума договору зросла і склала не 67 мільйонів, а 200, 250, 300. Тому ми чітко прописуємо, що ми відповідальні за суму 67 мільйонів перше, друге, поточна та інша заборгованість ми не гарантуємо. А вже якщо вона виникне, ця заборгованість, швидше за все, то це вже буде зовсім інша розмова, зовсім інших форматів. Думки щодо цієї правки у залі розділились. Якщо прийняти це доповнення, то буде виглядати ситуація така, що міська рада з себе зняла всю відповідальність. І надалі усі проблеми водоканалу Обленерго ми залишаємо виключно на стосунках чернівчан та водоканалу. А ми усуваємося. Оце найбільша пересторога. Тому ми маємо якраз, на моє переконання, і не підтримувати цю пропозицію. Керівництво водоканалу в даному випадку собі на 5 років зробило такі канікули, і не відповідали перед міською радою за ті збитки, які ми мали би покривати 5 років. Є збитки, є поточна заборгованість. Будь ласка, кожного місяця на сесії директор водоканалу доповідає. Бачення таке, що його включення – це зробить чудо з водоканалу, і він з 1 січня повністю почне виконувати свої поточні зобов'язання, це утопія. Водоканал, представляючи свою програму на наступний рік, говорить і публічно начальник зазначав про те, що за 18-й рік готовий знизити, і бачить механізм знизення витрат. Уже там навіть мова йшла про 20%, але принаймні 10%. Оце є рух розвитку. А включення даного пункту в проект рішення не вирішує цю проблему. Врешті депутати проголосували за те, що міська рада не виступає боржником поточної та можливих заборгованостей водоканалу перед кредитором. Щоб показати, що вони щось там дуже внесли якісь правки, там все чітко було прописано, це типовий договір, затверджений Кабінетом міністрів. Все прописано, всі умови, що міська рада відповідає тільки по сумі реструктуризації, ніяких інших платежів, все решта. Внесли, я сподіваюся, що не буде там зауважень в Києві чи в Обленерго до нової редакції цього рішення. Та
Також депутати проголосували за надання фінансової підтримки комунальним підприємствам, виділили кошти тролейбусному управлінню на закупівлю транспорту, аеропорту, на освітлення злітної смуги, теплокомуненерго і спецкомунтранс. Відмовили у коштах водоканалу на сплату боргу за електроенергію у грудні та січні. Опісля перейшли до питання «Різне». За проханням мешканців деяких будинків вулиці Політаєва Василь Максимюк звернувся до обранців з їхньою проблемою. Що будинки їхні не отоплюються в зв'язку з тим, що всі наружні тепломережі не утеплені, повністю відкриті труби. Мешканці приходять до мене на кожний прийом. Я неодноразово звертався до теплокомуненерго, але отримую тільки відписки. Протокольним рішенням депутати проголосували за ізоляцію зовнішнього утеплення трьох будинків. А зі скаргою про невиконання робіт департаменту ЖКГ на мікрорайоні Роша виступив депутат Валерій Найдеш. Вулиця Стрийська. Другий рік підряд з 16-го року на цю вулицю виділяються кошти. За цей весь період не було зроблено практично нічого, був розроблений тільки проєкт заміни мереж. Водопостачання, так, який тільки дві неділі назад як був зроблений, і це за 2 роки. І гроші виділяються і не освоюються. Дійсно, вулиця Стрийська, тільки проєкт по тій частині, де заміна мережі готова, можливося донатувати, чи не дали дорожнього прийняття. Тому цей об'єкт вже з Лілія Луленко, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».